Всім доброго дня. Останнім часом не дуже вдається щось записувати, але сьогодні час трішечки знайшовся. Сьогодні я хочу поговорити про мою зброю. У мене гвинтівка Savage, модель 112 у калібрі 338 лапова магнум. Зазвичай перевожу я її ось у такому чохлі. У мене тут сама гвинтівка, глушник у чохлі, сошки та такий собі гарний цікавий мультитул від компанії Airtronic USA, за допомогою якого я прикручую сошки. Ну що, зберемо і потім далі поговоримо. Ну ось і все, гвинтівка зібрана. Як я вже сказав, це Savage моделі 112, це болтова однозарядна гвинтівка. Вона не має знизу шахти під магазин, і тому кожен патрон докидається вручну окремо. Стандартно ця гвинтівка продається у дерев'яному ложі, яке виглядає десь отак, але в мене вже встановлено алюмінієве фрезероване ложе від компанії Люфа. У цьому ложі вже можливо регулювати щоку, можливо регулювати довжину приклада, і також тильник можна, відкрутивши цю гаєчку, підняти або опустити вверх-вниз, або розвернути іншою стороною. Зазвичай воно в мене трішечки приподняте. Також знизу в мене встановлений монопод. Це монопод від компанії Molotgun. З того, що у нас є на ринку, це, певно, найкращий варіант, який тільки існує. Для того, щоб його підготувати до роботи, відкручуємо гайку, опускаємо вниз, затягуємо гайку. Тут є інша гайка, за допомогою якої можна законтрогаяти цю частину. А нажимаючи цю кнопку, можна швидко підрегулювати висоту. Потім, про всяк випадок, ми її підтягуємо гайкою і все. Все в нас надійно зафіксовано. Ще на користь цього ложа можна сказати те, що окрім того, що щоку можна регулювати по висоті, відпустивши цей гвинт, відпустивши ці два гвинти знизу, можна цю пластикову накладку рухати або в цю сторону, або в цю. І таким чином щоку можна підрегулювати під використання як правшою, так і шульгою. Тут знаходиться фіксатор, за допомогою якого приклад у складеному стані фіксується і самостійно не розкладається. Тут в мене наклеєна наліпка на тремовському скотчі. Тут в мене знаходяться два додаткових набої. Також ложе має фрезеровано арка рейл і додатковий отвір для того, щоб можна було закріпити різне додаткове обладнання. Зазвичай сюди чіпляють обтяжувачі, щоб гвинтівка була з цього краю більш важка і не так стрибала при пострілі. Тут в мене встановлений кронштейн. Цей кронштейн використовується під тепловізійну насадку. Знизу на трьох гвинтах в мене закріплена планка, на яку вже відповідно прикручені сошки. Сошки в мене також від компанії Molotgun. Сошки мають фіксатор, мають невелику качалку. Тягнемо за ручку, і сошки зафіксовані.
і вони перестають рухатися. Я вважаю, що це досить зручно. Щодо того, як розкладаються ніжки, ми просто тягнемо вниз і переставляємо в наступне положення. Всього положень 5. Сошки від компанії Молодган рекомендую. Трішечки щодо фіксації сошок. У нас є знизу така ручечка. Нажимаємо на кнопку, тягнемо, вона перекладується. Сюди сошки ослабляємо, їх можна підрегулювати. Тягнемо в іншу сторону. Все, сошки у нас зафіксовані. Що стосується регулювання сошок по висоті, ми нажимаємо цю кнопочку і висуваємо на потрібну нам відстань. Для того, щоб скласти, нажали, надавили, все, ніжки складені. Незважаючи на те, що качалка тут має досить малий хід, цей хід можна компенсувати тим, що одну ніжку можна розкласти трішечки більше, а іншу трішечки менше. Ну і наступне, чому треба присвятити трішечки уваги, це глушник. Глушник в мене від компанії Steel. Модель, якщо не помиляюсь, називається Immortal XL. Фоточки я зараз додам. Глушник в мене знаходиться у термочохлі, завдяки якому від нагрівання глушника в мене немає міражу. І сюди в мене чіпляється антиміражна стрічка, для того, щоб від нагрівання ствола також не було міражу. І останнє, про що слід порозмовляти, це оптичний приціл. Оптичний приціл в мене компанії Vector Optics, модель Continental 4.24x56. Тобто в неї мінімальне збільшення 4, максимальне 24 крати. Вихідна лінза має діаметр 56 мм. У мене зі сторони ока знаходиться така відкидна кришка. Спереду у мене кришка ось такого типу. Всередині знаходиться антиблікова насадка, як її ще називають соти. Це досить зручний приціл, незважаючи на те, що його виробником є Китай. Приціл змонтований на моноблоці X-Acu, також від компанії Vector Optics. Він має кут нахилу 20 кутових хвилин. Також на оптичному прицілі в мене встановлений рівень, для того, щоб можна було гвинтівку виставити правильно по горизонту, щоб не було похибок при дальніх пострілах. Барабанчики досить зручні, мають чіткі кліки, і цей барабанчик має функцію Zero Stop. Тобто після пристрілки барабанчик можна обнулити, і коли ти його крутиш, в якомусь моменті він зупиняється. Нажимаємо і фіксуємо. Що ще можна сказати про цей приціл, так це те, що сітка прицілу має 6 рівнів підсвітки. І також є регулювання паралаксу. Незважаючи на те, що цей приціл є китайським виробом, цей приціл досить надійний і він чудово тримає калібр 338 лапового магнуму. Ось так виглядає мультитул. Цей мультитул має 5 різних шестигранників. Він має 2 ось таких ключі зі зворотнього боку. Тут є викрутка та виколотка. Досить зручний мультитул. Я знаю, з чого цей мультитул. Якщо хтось знає, пишіть.